Зупинити подорожчання хлібу. Одеська обласна рада виділила 10 мільйонів гривень на компенсацію виробникам. Відповідні зміни до програми «Аграрна Одещина» були одноголосно підтримані на позачерговій сесії. Варто зазначити, що йдеться тільки про соціальні сорти хлібу. Необхідність такого кроку виникла у зв'язку з тим, що минулого року зросла вартість пшениці. Також підскочили ціни на енергоносії. Це призвело до здорожчання хлібопродукції в середньому на 17%. З урахуванням того, що сьогодні прийнято відповідне рішення обласною радою та з початку поточного року відновлено регулювання цінове, державне регулювання на хліб масових сортів, дасть нам можливість як мінімум не підняти цю ціну, а за сприятливої нагоди зменшити її приблизно на 10% або від 1,5 до 2 гривень. Крім того, ухвалено рішення про створення в регіоні недоторканого запасу зерна розміром 100 тисяч тонн. Нагадаю, раніше область вже компенсувала виробникам частину витрат на виготовлення соціальних сортів хліба. Проте понад 6 років тому цей механізм вирішили скасувати як неринковий. На цьому наполіг тодішній губернатор Ігор Палиця.